На Чернігівщині систематично незаконно вирубують ліс. І лише 4 обвинувальних акти з початку 2016 року направлено до суду щодо даних порушень. А за весь період дії чинного кримінально-процесуального кодексу з 2013 року до суду дійшло лише 12 справ. Хоча зареєстровано 384 фактичних злочини. Це свідчить про неналежну роботу правоохоронних органів Чернігова та області, зазначив обласний прокурор Володимир Комашко на брифінгу. Він наголосив, що про виявлення таких порушень очевидцям слід повідомляти у прокуратуру чи поліцію на гарячу лінію. На сайті прокуратури області запроваджено гарячу лінію, можливість повідомити, ідентифікуватись особі і гарячу лінію щодо незаконних порубок лісу. В чому воно полягає? Яку мету ми переслідували тим, що ми запровадили цю гарячу лінію? Після отримання такого повідомлення з ідентифікацією особи, таке повідомлення спрямовується до конкретного відділу поліції і конкретної місцевої прокуратури. Це дозволить правоохоронцям вчасно виїхати на місце події і зібрати докази злочину, щоб у подальшому провести слідство та покарати винуватців. Самостійно правоохоронним органам викрити порушників досить важко, зазначив прокурор, оскільки зловмисники вміло приховують сліди злочину. В чому у нас ще є, наприклад, перепони? Те, що ми говорили, що є землі, які не визначені користувачем. Тобто всі ці придорожні смуги, здійснюється порубка. А кому спричинені збитки? Якими чином з цього треба виходити? Тому що треба визначати лісокористувачів. А на себе брати відповідальність теж не дуже хочуть, розумієте? Лісництво не хочуть, місцеві ради теж не хочуть, а порубка здійснюється. Тим більше зараз дуже цікаво вони почали, якщо побачили, що йде активізація протидії цій злочинності. Дуже цікаво відбувається вчинення цього злочину. Здійснюється порубка, дерева валяться, вони лежать. Вони зникають з місця події. Тобто, ну розумієте, тобто, якщо хтось інформує, то тут же ж зразу можеш приїхати національна поліція. Вони зникають з місця події. Подекуди ці порубки маскуються. В одному випадку, я кажу, що от бувають такі речі, наприклад, кладуть зверху скат, шину, спалюють для того, щоб не можна було ідентифікувати зрізи пили і ідентифікувати пилу. Після чого що вони роблять? Наприклад, маскують листям, маскують сухим гіллям. Наразі, розповів Володимир Комашко, боротьба із незаконною вирубкою лісів триває.